Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Шестеро депутатів від Тернопільщини сьогодні проголосували за закон про відтермінування штрафів для власників нерозмитнених автівок із іноземною реєстрацією. Це Ігор Васильєв, Андрій Богданець, Людмила Марченко та Володимир Гевко від фракції «Слуга народу», позафракційний Микола Люшняк та представник депутатської групи «За майбутнє» Іван Чайківський. Впровадження стягнень у Верховній Раді відтермінували на 3 місяці. За рішення про відтермінування штрафів в основному і в цілому проголосували 284 депутати. Подав проєкт закону президент. Хочемо сказати, що оце відстрочення до кінця року, яку ми пропонуємо і щодо штрафів, щодо спрощеного порядку оформлення автомобілів, це є вже останнє рішення. Більше за цим ми до цього рішення повертатися не будемо. Утрималися від голосування 8 депутатів, ще 38 виступили проти законопроєкту. Це представники фракції партії «Європейська солідарність» і «Голос». Фактично, ми вже раз продовжили дію – 180 днів на 270. І зараз вже ми показуємо всім іншим нашим громадянам, що закон можна порушувати, що можна розраховувати про те, що строки закону і штрафом будуть продовжені. І найголовніше, ми показуємо те, що закон не рівний для всіх. Тернополянин Віктор Лехман має 2 авто на єврореєстрації – «Мерседес Віто» та «Форд Мондео». Першу машину купив у Литві майже за 75 тисяч гривень. Її розмитнення, за словами чоловіка, коштуватиме стільки ж. За 2 авто заплатив 25 тисяч гривень. Розмитнення, каже Віктор, коштуватиме 67 тисяч гривень. Звичайно, що я щасливий, що мене не штрафують на 170 тисяч, але це відтермінування, це просто відтермінування, нічого не міняється. Віктор – багатодітний батько. Свої автомобілі він планує розмитнити через 2 місяці. Надіємося, що зараз щось будуть міняти. До 2 місяців обіцяють зробити новий закон, там внести зміни, що можна буде розмитнювати і автобуси, і грузові автомобілі, плюс будуть пільги для різних верств населення, тобто бійців АТО, і інвалідів, і багатодітних. Нагадаю, 22 серпня цього року завершився термін, упродовж якого власники авто з іноземною реєстрацією мали можливість їх розмитнити та зареєструвати, не сплачуючи штрафу. 29 серпня президент Володимир Зеленський запропонував Раді відтермінувати штрафи для власників таких машин. Максимальний штраф за невчасне розмитнення був передбачений – 170 тисяч гривень, або ж авто могли конфіскувати. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами прес-секретарки тернопільської митниці Ольги Протанської, розпорядження щодо відтермінування штрафів для власників нерозмитнених автівок до них ще не дійшло. Як повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига, на Тернопільщині нікого не оштрафували, бо доступу до баз даних, за якими можна було фіксувати порушників, не було. Дачники садівничого товариства «Ювілейний» протестували під господарським судом у Тернополі. 50 садівників вимагали не створювати парк та не зводити будинки на їхніх дачних ділянках. Також вони хочуть, щоб суд скасував рішення виконкому Тернопільської міської ради про забудову дачних ділянок, повідомила голова садівничого товариства Олена Любовіцька. О 14:30 під господарським судом на акцію збираються дачники. Голова садівничого товариства Олена Любовіцька каже, що сьогодні має відбутись друге судове засідання. Про скасування тих 4 рішень міської ради. Створення рекреаційної зони, надання дозволу на розробку проєктної документації і 2 рішення, що Тернопіль буде інвестзамовнику і в оренду, на аукціон в оренду. Вимоги в нас такі. Наше садівниче товариство вже існує з 67-го року. Ще наші батьки починали. Це колись на залізниці видали людям ті ділянки, і ми так досі користувалися. Розумієте, люди вклали в гроші. Звісно, просто так вони піти не хочуть. Якби адекватна чи адекватна земельна, не мали ще всяк. На акцію прийшла дачниця Оля Химера. Жінка має 6 соток землі та будинок на території садового товариства «Ювілейний». Ця земельна ділянка дісталася їй у спадок від батька. Якщо нас перенесуть малашівці, хто мені компенсує витрати, щоб на нинішній час збудувати отакий даже маленький будиночок? Тому що мене це не влаштовує. Добиратися туди транспорту нема.
Голова садівничого товариства Олена Любовіцька повідомила, що сьогодні судове засідання не відбудеться через те, що суддя Іван Шумський на лікарняному. Коли він вийде з лікарняного, тоді він назначить нову дату розгляду. Воно переноситься, але на коли не знаємо, тому що нема судді. Це вирішує тільки суддя. Нагадаю, 10 вересня 155 учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення двох житлових будинків між вулицями Київської та Тарнавського в Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок. Їх площа понад 15 гектарів, повідомила секретарка правління садівничого товариства «Ювілейний» Любов Кійко. Під час слухань начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та двох житлових будинків, які мали б збудувати на території садівничого товариства. Керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Звариш повідомила, що садоводам виділи землю у селі Малашівці Зборівського району. 16 серпня господарський суд області задовільнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди, повідомила Любов Кійко. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки площею понад 15 гектарів для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейним» постійним користувачем цих земельних ділянок. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. 25 дітей зі сімей учасників російсько-української війни з Тернопільщини тиждень відпочиватимуть у Туреччині в провінції Чанаккале. Це хлопці та дівчата шкільного віку. Дорогу оплатить облдержадміністрація. За проживання в готелі, харчування та екскурсії заплатить Асоціація підприємців Чанаккале, повідомив начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. О 8-й годині діти збираються на площі Героїв Євромайдану. Тут сідають на автобус. 9 годин будуть в дорозі, потім зупиняться на ночівлю в Бухаресті. Після цього знову в дорогу. Через протоку Босфор вони подорожуватимуть паромом. Ним доберуться до Чанаккале. Поліщук Мирослав. Дубцова Анастасія. Денису Репетинському 16 років, він з Тернополя. Розповідає, його батько воював на Донеччині та Луганщині, тому йому запропонували поїхати на відпочинок. Це надзвичайно очікувана подія, я дуже довго чекав цього. Ну, в загальному мені поки що подобається. Надіюся, що будемо займатися лише позитивними речами. І також я взяв з собою м'яч і, надіюсь, буду займатися там спортом. 14-річна Тетяна Горобець із Заліщиків. У подорож дівчину проводить мама. Жінка розповідає, щоб дочка поїхала, треба було мати документ, що її батько – учасник АТО. Він був три рази, то були періодами. Так само це було важко пережити, бо так у нас і маленька дитина, якраз ще є менший братик, але нічого, все спільними зусиллями все пережили і хотілося, щоб все скорше закінчилося. В Туреччину їду вперше, але за кордон вже не перший раз, вже була в багатьох країнах, також чекаю багато позитивних емоцій, багато нових знайомств. Дітей будуть супроводжувати троє дорослих – медпрацівник і двоє представників облдержадміністрації. Один із них – Ростислав Дрозд. Програма дітей передбачає в першу чергу це відпочинок на узбережжі моря, також будуть екскурсії в легендарну Трою, також будуть екскурсії в місцеві історичні музеї, змагання між ними. Також ми матимемо нагоду зустрітися з представниками української діаспори в Румунії, а також послом України в Туреччині. До Чанаккале діти мають приїхати 14 вересня. 24 вересня вони повернуться до Тернополя. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року за проєктом облдержадміністрації на відпочинок за кордон відправили понад 200 дітей зі сімей учасників російсько-української війни, повідомила працівниця управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації Наталія Зарицька. Скільки грошей пішло на оздоровлення дітей, вона поки не повідомляє. Каже, цю інформацію згодом оприлюднять на сайті обласної держадміністрації. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.